Найщасливіше місце на землі – це рідний дім, і це твоя країна. Лиш тут завжди ти в затишку й теплі, бо поруч діти та й вся родина. Бо все тут миле серцю і душі, і особливо навіть сходить сонце. Та тож заперечувати просто не спіши, а підійди і вигляни в віконце. А за вікном твій сад уже цвіте, і стежечка твоя біжить до гаю. Все рідне, миле і таке просте, і кожна квіточка тебе вітає. А як співають щиро солов'ї, лелеки скоро діток будуть мати, свій ніжний аромат несуть гаї, від щастя серце проситься літати. Тут все найкраще на усій землі, бо рідне все і серцю наймиліше, ти вдома завжди у своїм сідлі, тут для душі людині найтепліше.